На зустріч світла миру, так називається міжнародна щорічна акція, яка цього року теж відбулася. І у нашій студії є гості, які розкажуть більше про неї. Отож, зустрічаємо скаутів, і це волонтери обласної скаутської організації Андрій Гавріляка та Юстина Макаринська. Дуже раді вас бачити в нашій студії. Отож, ми трошки поговоримо про той вогонь, так, який вам довелося взяти. І передати. Тож це вчора відбулося, так? Так. Розкажіть, будь ласка, про це, де ця зустріч відбулася і до чого приурочений взагалі цей вогонь миру, як його називають іще, так? Світло миру, його називають по-різному, але от ми зараз будемо говорити саме про акцію, яка вже от протягом 35 років є на теренах, на світових теренах і про що вона свідчить. Так, будь ласка, давайте, Юстина, з вас. Так, ми зустріли це світло у Львові, тому що зараз дуже складно потрапити до Відня, адже зараз карантин, але нам передали польські скаути, саме автобусною компанією, вона нам передала це світло у Лампадці та передала нам, і ми зустріли їх там. Угу. А до Дніпра як отримали? Ми потім взяли цю лампадку та привезли її до Дніпра та передали всім іншим там бібліотекам. Угу. Ну, ви взяли на себе таку місію. Так. Так, можна сказати. Так. А чому саме ви? Як ви думаєте, чи треба обирати тих людей, які мають право, чи як це, чи може ви чимось вже відрізнилися на сьогодні? Чи ви просто хочете щось донести? Ми хочемо людям дати добро, злагоду та мир, але нам захотілося поїхати, та ми поїхали ось так. Ми найактивніші. Да. Актив тому ліцею що нашого міжнародних відносин. Ось, але так. Угу. А скаути взагалі дуже така серйозна організація, яка багато років займається і благодійною діяльністю також. Які проекти є серед тих ваших улюблених, з якими вам вже довелося познайомитись? І чи ви підтримуєте ці проекти? От, можливо, у вас є своя особиста думка, вам не хочеться брати участь у них, чи ні? Ну, ми хочемо стати скаутами, тому ми повинні приймати участь у цих проєктах. Та вони нам подобаються, ну, саме мені. Вони дуже подобаються, та я хочу брати ще в таких проєктах участь. Ну, Андрій, я хотіла запитати у вас з приводу цієї акції. Взагалі вона кожного року проходить, але минулого року ми про неї нічого не чули, тому що був локдаун скрізь і, ну, на жаль, так сталося, що не змогли передавати світло і так цього року, так, наздогнали, можна сказати так. Чи знаєте ви щось, як раніше це відбувалося в Україні? Ну, раніше також їздили до Відня, наші скаути та волонтери приймали там вогонь, як і інші країни, і вертались до нас. А що для вас особисто означає ця акція? Що, що тепло і добро, що воно собою несе, і чому саме ви з ним приїхали? Ну, по-перше, для мене це велика честь прийняти участь у такій відповідальній акції. І, по-друге, це, ну, мабуть, об'єднати людей, довести їм, що добро та дружба, живе спілкування – це в сучасному світі все ж таки стоїть на першому місці. Так, а для вас? Теж для мене те ж саме, мабуть, але я вважаю, що ми повинні передавати людям та підтримувати, яким потрібна надія, мир, добро, підтримка. І ми хочемо їм допомогти у цьому, особливо в Україні, в такі часи, як зараз. Угу. А от справді зараз такі для нас непрості часи, ну, мабуть, для усього світу також. Чи щось ви особливе несете зараз? Як ви думаєте, от Андрій, до вас? Так, я вважаю, що, як вже і було сказано раніше, що добро та мир ми несемо, і це найголовніше. І до того ж, трошки відступлю до того Віфлеємського вогню. Їдуть воїни, ну, взагалі, в основному воїни з країн перед важливими боями і моляться там. І дуже часто це, ну, підтримує їх.
Угу. А чи треба обов'язково бути скаутом, аби отримати вогонь, світло отримати, так, і привезти його сюди? Чи вам щось відомо з цього приводу? Так, відомо. Ми не скаути, але хочемо їми стати, ми волонтери. Тому це світло можуть прийняти всі, хто цього хоче. Але прийняти світло саме у Відні можуть лише організації скаутські та волонтерські. Угу, угу. Тобто так. Це така акція, яка була започаткована саме ними, так? Так. А от що вас так приваблює у скаутському русі, що ви хочете стати скаутом? Скаути чесні, скаути завжди веселі, допомагають усім. У скаута всі друзі, та його скаути – це його брати, тому це дуже важливо саме для людей, тому що зараз такий мир, що люди просто вже не такі, як були раніше. Так, ну це ваша така думка. Так. А Андрій, от як ви ставитесь взагалі до організації, які є в світі, і чи схожа українська, саме українська організація на скаутську? Звісно, наша організація схожа з такими подібними по всьому світу. І, ну, взагалі це дуже класно, що у нас така організація є. Угу. А форма, до речі, ось ці позначки, які є на вашій формі, вони про щось свідчать. Так. У Юстини є, у Андрія, ну теж є, але, теж мене, але ось тут вони, я бачу, що у Юстини трошки більше їх. Ні. От те зелененьке, що у вас там, он, з правого це, боку. Розкажіть, будь ласка, про ці позначки. Це ізраїльська, виходить, емблемка. Так, це нам дав наш, ну, як вважатий, наш Юрій Сергійович. Головний. Він, так, він дав нам це, ну, на щастя, як емблему. Так. Андрій, а ви чому не наділи? Просто так вийшло, що... Забули. Так, можливо, взагалі ці, так, але просто справа ж навіть не в тому, а в тому, що кожен скаут, він повинен носити ось ці позначки. Так. І чим більше в нього позначок, значить, тим більше він має статусу, так, в цій організації. Які позначки ви вже вивчили і які хочете отримати наступним разом? Ну, отримати ще не знаємо, мабуть, але ці, ось це Новак, скаут-Новак, а ось це подорож світлом миру, там, посланець миру, щось таке. Так, взагалі подібних їх там дуже багато, тому ми мріємо та хочемо, щоб вони в нас були всі. Так, а скільки багато? Куди їх потім ці наліпки дівати? Може не поміститися на формі? Ну, ось сюди лагеря та... Табори, в яких ви так, були, так? Так, там, так. Там, де ви не просто відпочиваєте, там, де ви набираєтесь досвіду, так, і можете потім поділитися своїм досвідом. Тобто це такі вміння кожного скаута, які передаються від старших до менших. Ви можете навчити потім іще тих скаутів, які, так, вже приходять і хочуть спробувати свої сили, так? Це називається такі от значочки з вмінням, так? Які ще так є значки? Ну, наприклад, один з найголовніших – це скаут-лідер. Скаут, ну, там, той, який вміє розпалювати багаття, той, який там вміє медичну допомогу привезти. Так. Угу. А як ви думаєте, чи вам в житті взагалі знадобиться все те, що ви будете робити в скаутській організації? Так, звісно, це скаут, це, можна сказати, така школа життя. Але ж окрім цієї діяльності, ви ще повинні займатися навчанням, ви ще будете думати, як далі жити в суспільстві, де працювати і так далі. Так. А чи це вже на все життя скаутська взагалі родина? Ну, взагалі, кожен як хоче, але ми, це дуже гарний досвід. Саме для нас ми поїхали зі скаутами перший раз до Львову, та нам дуже сподобалось, ми набралися багато досвіду, який нам дуже гарний, тому так. А який був досвід взагалі? Ну, що ви просто спілкувалися, знали, так, як з ними взагалі себе поводити, так? Це такі собі табори, чи взагалі от чим займаються скаути? Так, це в основному табори, такі, плюс такі ж благодійні акції різні, як наприклад, поїздка за світло миру. Угу. Той досвід, який ми отримали у цій поїздці, це, ну, по-перше, процес передачі світла миру. І, по-друге, це лідерські навички, як організувати групу, як привести її до мети.
головною своєю. Так, звичайно, якщо ви вже знаєте, чим замотивувати людей, якщо ви вже будете мати такі здібності, то вам це допоможе. А хто з вас був організатором? Хто більше взяв на себе таку функцію? Ну, нам запропонували, і ми погодились, а вже потім по подальшим там передачі вогня ми там спілкувались, куди будемо їхати, а куди там з колегами поділи. Так, волонтерська організація – це взагалі не дуже, не так все просто. Тобто вам потрібно не просто мати добро і добре серце, а потрібно ще багато вкладати. Тобто вкладати своїх сил, своїх ресурсів, час витрачати і дивитися ще, як можна організувати свій робочий день, аби встигати для подальшого розуміння, чим ви можете бути потрібними. Чи це є у вас? Чи готові ви до волонтерської діяльності так, як це роблять люди з великим досвідом? Мабуть, так. Тому що, ну, саме мені це дуже подобається, допомагати іншим людям, спілкуватися з ними. Тому я би хотіла продовжувати бути, ну, ставати скаутом та бути, ну, головною у цій темі. Як говориться. Андрію, а ну справді волонтер – це для вас почесно, чи, можливо, ви хотіли би ще набути якихось навичок, аби називатися вже волонтером з великої букви? Так, звісно, волонтер – це велика честь, але от щоб стати волонтером, ну, наприклад, нашій організації, то потрібно ще приймати участь у таких самих подібних акціях, ходити там на сльоти скаутів, вирішувати якісь питання. От. І тоді вже ти стаєш почесним скаутом, ну і, звісно, волонтером. Волонтери, так, ви повинні мати на меті якусь серйозну ціль. От, наприклад, ви можете створити притулок, наприклад, так? Але ж для того, щоб робити такі заявки, треба ще мати фінансову підтримку. Чи вже ви думали, як будете шукати її, чи взагалі розглядали це питання? Поки що так, ми обговорювали це, але поки ще таких прям великих, ну, грандіозних планів поки ще немає. Ну, а як ви думаєте, як взагалі це вирішується? От не просто волонтер, так, а волонтер, який реально може допомогти. Якщо ви бачите, що там на вулицях бігають безхатченки, ви знаєте, що вони потребують допомоги. Наприклад, візьмемо таку тему, так? Який може бути ваш посильний внесок у те, щоб можна було попередити взагалі цю ситуацію, щоб можна було їм допомогти, десь нагодувати, десь прихисток знайти? Що конкретно ви могли би зробити? Візьмемо таку маленьку ось історію, так? А можемо взяти і інші? Так, ну, звісно, починати треба з маленьких. Якщо, наприклад, ну, той приклад, який навели ви, так, то дійсно ми можемо об'єднатися, згуртуватися і там створити невеличкий такий притулок, де ми можемо і, ну, якнайменше, щоб вони могли погрітися, от, наприклад, в зимовий час, нагодувати їх. Руками може щось зробити, так? Ну, може, звісно, зробити будки для собак, я не знаю. Ну, наприклад, так? Використати свої фізичні можливості з тим, щоб можна було дістати десь матеріали і зробити вже якусь серйозну справу. Можливо, Юстина, ви зможете там приготувати їжу якусь, так? Звичайно. Ну, от, взагалі, от які ідеї з'являються у вас, аби в майбутньому це вже ставало на рейки, щоб ви вже почали працювати конкретніше? Я вважаю, що потрібно допомагати будинкам, де діти, яких бросили батьки, та допомагати безхатнім тваринам, ну, чим хто може, адже фінанси є, ну, майже у кожного, та чим хто може, тим допомагаємо. А, тобто за свої гроші, так? Так, ну, звичайно. Так, бо ніхто зараз, в людей дуже важко просити там по гривні, по дві, по 10, по 100, хто скільки може, так? Але все, як ви думаєте, це взагалі вирішить хоча б щось, хоча б якісь проблеми? Я думаю, так. А ви як думаєте, Андрію? Так, я теж вважаю, що це вирішить з маленьких проблем, і якщо потім розвиватися, то до грандіозних проблем вирішить без проблем.
Так. Ну, ви ще поки що такі юні, так? І вже маєте такі наміри. Як ви думаєте, от в майбутньому, чим би ви хотіли займатися? І чи будете ви пов'язувати свою діяльність з волонтерською роботою, з скаутською роботою? Я думаю, що так. Я би хотіла цим займатися, але я не знаю, що буде через 5 років або 10, тому... А є мрія якась? Звичайно, є. Я хочу допомагати людям, щоб наша країна була без війн, без усього цього, щоб люди були більш життєрадісними та щасливими. Але це дуже складно зробити одній людині. Так, але ми будемо намагатися. Але от Андрій є поруч, так? Ну, тобто я маю на увазі, що вас двоє, так? А так. Організація велика. І якщо є бажаючі вступити в таку організацію, якщо є люди, які хочуть об'єднуватись заради добра, заради миру, заради спокою, можливо, щось разом і вийде. Як ви Звісно. Думаєте? Так? Звісно, якщо люди згуртуються, то вони можуть подолати будь-які перешкоди. А от серед ваших однолітків, чи є ті люди, які взагалі вас не розуміють, ну, серед ваших друзів, можливо, і засуджують те, чим ви займаєтесь? Мабуть, так, адже у кожній справі є ті люди, яким це не подобається, та треба не зважати на них, та йти далі, та займатися тим, чого ти хочеш. Так, Андрію, як у вас відбувається це? Ну, звісно, ніхто ж в обличчя таке не скаже, але я теж вважаю, що поза спиною якісь там розмови або щось таке є. Але зачастую це роблять заздрісники. Ну, у вас є мрія, так? От в Юстини ми вже почули. А чим би ви хотіли займатися в майбутньому? Ну, якщо я почав таким займатися, то я точно знаю, що я хочу продовжувати займатися скаутингом та волонтерством. Ну що ж, я вам бажаю успіху в цих справах, справді благородні. І ви обрали для себе непростий шлях, тому що потрібно буде і довести суспільству, що ви можете, і показати на конкретних справах, на конкретних речах, що ви щось зробили. І тільки тоді вам будуть довіряти. Я вам дуже дякую, так, що ви цим займаєтесь, і що ви прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли нам про вашу діяльність, про вашу роботу. І нехай все буде добре. І те ж саме хочеться побажати нашим глядачам. Тож не перемикайте, залишайтесь телеканалом «Відкритий», а ми зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.